Кшиштоф Лондка, громадський діяч, менеджер, директор управління неінвестиційних проєктів міста Люблін. Сьогодні у нашій студії пана Кшиштофа. Вітаю. Добрий день. Вже кілька днів у Кривому Розі, утім, це не перший візит до нашого міста. Маєте вже якесь враження, ну таке вже, що склалося про Кривий Ріг? Враження завжди є одне. Дуже мудрі люди, хоча інженери, і треба їх трошки розкручити, вас, мешканців, до таких емоцій, які мають давати активність, відкритість, тому тільки що через такі емоції можна впливати на розвиток міста. Розвиток міста – це не тільки інвестиції, це не тільки благоустрій, це наші емоції від мешканців, які пізніше через проекти різноманітні і м'які, і тварді впливають на розвиток. Цього разу у вас досить цікава місія – ви берете участь у пілотному проєкті реконструкції одного з мікрорайонів міста. І саме про це я хотіла поговорити. Головний акцент на співпраці з громадою. Кривий Ріг використовує цю модель у чималої кількості проєктів, громадський бюджет і інші. З вашого досвіду у Польщі ця модель виграшна? Співпраця влади, громади? Ну, взагалі є таке зараз поняття, що влада, наприклад, міський голова, це трошки як такий менеджер на середній строк. Так? Тобто ми його вибираємо, але ми співвласниками міста, ми мешканці, ми йому даємо владу, але на середній строк. Так? І він завдання, має, побажання. Так, так. І він має трошки якусь там стратегію мати з наших побажань, потреб, трошки має рапортувати нам, що він робить. Так? Тобто це таке зараз, такий зараз підхід в Європі, в Євросоюзі. Дуже позитивно переживаю це запрошення, тому що це, по-перше, мені близьке. Я вийшов в публічну сферу як активіст студентського самоврядування, депутат одного з мікрорайонів Любліна і так зайшов на чиновника. А з чиновника зараз проходжу в таку сферу такої громадської діяльності. Зараз більше потреб таких праці з громадою в Україні, ніж у Польщі. Тому що це у Польщі вже краще або гірше, але вже працює, тому що Єврокомісія там нас тисне і каже, ми не будемо давати вам європейських коштів, як не буде довідки, що ви слухаєте мешканців. Оце добре. Декілька днів спілкуєтесь з мешканцями Заріччя, організовані так звані воркшопи, що виділили з основного, чого ж хочуть мешканці? Мій роль, щоб розкрутити ці емоції, щоб вони зостали записані, але, очевидно, ми проходимо шлях. Безпека, комфорт життя, якби більше і більше, і в Польщі, і в Україні я чую про екологію як частину і безпеки, і комфорту життя. Це дуже добре. Як важливу складову, так? Тим більше в Кривому Рогу, де, я думаю, що з екологією є що робити. Тобто такі теми. Очевидно, безпека – це також безпритульні тварини, які бігають в Україні ве всі можливі сторони, яких ми не маємо в Польщі, тому що всі зловлені і просто їх немає на вулицях. Тобто я трошки розповідаю, але не так розповідаю, що у Польщі є краще. Тільки я приїжджаю, щоб трошки запрезентувати з однієї сторони, як розмовляти про ці справи, щоб не кричати на себе поміж владою а мешканцями. Пошук консенсусу і компромісу, чітка, так? Проблема і чіткі способи вирішення цього. Люди, які активну участь беруть і в обговоренні, і в реалізації, напевно, вже відчувають себе мешканцями більш відповідальними, так? І комфорту стає більше, мені здається, порядку, можливо. Ну, 100% найважливіше є, щоб люди були включені в цей процес зміни, тому що як є такий принцип психологічне, що мотивація внутрішня є сильніша від зовнішньої. Тобто, як люди самі не заохочать міняти свого мікрорайону, як вони не заохочать зміняти себе, тобто міська рада і Кшиштоф не допоможе. Останнє питання. Мали зустріч з міським головою, говорили і про близькі, і про стратегічні перспективи. Декілька слів про зустріч. Ну, саме з очільником. Дуже цікаво. Я дуже поважав попереднього голову міста і це був шанс познайомитися з новим. Побачив політичний досвід, дуже приємне відношення.
no, очевидно, молодший по поколінню буде, є міський голова. Тобто дуже цікаво було, дуже така швидка і емоційна розмова. Скільки ще плануєте у Кривому Розі свою роботу, місію, завдання, співпрацю? Я тут до понеділка, тобто я хочу допомогти Інститутові розвитку міста Кривого Рогу, як і організатором цієї частини воркшопів та міської ради, щоб поки я тут, щоб використати мене до розмови, до допомоги в розмові. Я часом кажу, що після моїх воркшопів я залишаю бенефіціарів моїх воркшопів і тренінгів з домашньою роботою. Я думаю, що тут в Кривому Розі є гарні господарі, які розуміють, як цей проект має іти вперед, і вони цю домашню роботу, я думаю, що мають заплановану, але якби так здеталізувати, тобто це є так, як будуть вже позитивні емоції, тобто не можна пізніше цих людей десь там дозволити собі, щоб людям ця енергія втікла. Тому ми вже плануємо, і про це також розмовляв з міським головою, що нам треба, як буде трошки тепліше, вийти, можливо, разом. Можливо, я ще раз прийду на дворі цього мікрорайону. Аби не втратити ту енергію, так, законсервовану зимку. Щоб через місяць, через два, ще раз, щоб я, можливо, приїхав, щоб голова міста, який сказав, що сам був народним депутатом з цього мікрорайону, тобто він знає цей мікрорайон і його проблеми, щоб ми зайшли на двори, щоб ми побачили, як один з другим може комунікуватися ще більш безпосередньо, але це все тільки як тренінг, бо результатом має бути зміна і інфраструктури, і м'яка. Від позитивних емоцій до позитивних результатів. Так, дякую вам.